Вітаю на часі «Тема дня». Сьогодні до міської ради прийшли пікетувальники і вимагали вирішити проблему оплати за перебування в дитсадках дітей, батьки яких не мають тернопільської реєстрації. Ми зараз подивимося сюжет, а потім я представлю гостей студії. Ми говорили з юристами, спілкувалися, які нас підтримують повністю, говорять, що це є незаконно, порушуються наші права. Питання з приводу 1215 повинні вирішуватись між суб'єктами господарювання, батьки не повинні мати до цього ніякого відношення. Ми проживаємо тут вже 10 років, моя дитина тут народжена, мій чоловік тут працює, і виходить такий казус, що я повинна зараз тут стояти і відстоювати свої права. Це є порушення прав дитини, це є дискримінація, я вважаю, що це є незаконно, діти є всі рівні, і я вважаю, що ми не маємо за що платити таку суму грошей. Зараз батьки дітей без тернопільської реєстрації, які навчаються в місцевих садочках, намагаються потрапити на сесію міської ради, аби зачитати своє звернення. Хотілося б, щоб створили комісію депутатську. Ми розцінюємо зобов'язання щодо самостійної сплати витрат на перебування наших дітей у закладах дошкільної освіти у розмірі 1215 гривень на одну дитину в місяць. Як тиск та вимагання, що завдає нам моральної та матеріальної шкоди. Щеплення, щоденний візит у наших садочків перетворився на суцільний наростаючий конфлікт з вихователями та керівниками навчальних закладів. Є вимоги, діючі вимоги законодавства про децентралізацію. Отож, сьогодні у студії учасники нинішнього пікету. Це громадський активіст Павло Іванечко і Анна Хасан, мама, яка, на жаль, не має міської тернопільської реєстрації і також була сьогодні змушена звернутися до депутатів міської ради з вимогою вирішити проблему оплати в садочках. Проблема ця не нова. Буквально минулого тижня у нас була заступниця голови міського управління освіти, пані Ірина Сума, і ми обговорювали з нею цю проблему. А сьогодні ми вирішили, так би мовити, почути іншу сторону конфлікту і запросили вас. Тим більше, що сьогодні відбувся пікет, було звернення до міського голови, відповідна його реакція на цю проблему. Але хочеться взагалі поговорити, звідки пішла ця проблема, як довго взагалі це тягнеться, від чого все почалося. Мабуть, вам, пане Павле, слово. Дякую. Доброго вечора всім телеглядачам. Ну, насправді, проблема ще старіша, ніж ви навіть озвучили. Почалось це все ще на початку 2017 року, коли виконком Тернопільської міської ради розділив плату за харчування. Що це означає? Всі батьки, діти, яких відвідують дитячі садочки, вони сплачують частину плати за харчування, частину компенсується з міського бюджету, бюджету міста Тернополя. І ось чомусь оця доплата батьків, яка йде за рахунок батьків, вона стала різною в тих батьків, діти яких мають реєстрацію або батьки, і тих, які реєстрації не мають. Тоді в мене дитина ще ходила в садочок. Я хочу сказати, що я також без тернопільської приписки, так само, як моя дитина. І я тоді намагався поспілкуватися з міським головою, коли розмови, в принципі, не вийшло. Я хотів пояснити, що рішення виконкому дискримінаційного характеру я подав до суду. Суди тривають по сьогоднішній день. Зараз справа перебуває в Вищому адміністративному суді. Ну, оскільки суд новостворений і дуже багато справ, тому якось в суді не доходить, скажімо,
час до її розгляду. Пізніше, вже, тобто судова тяганина тривала по рішенню міськвиконкому, вже рішенням сесії міської ради приймається рішення номер 7.14.19 про взаємовідносини з об'єднаними територіальними громадами, іншими органами місцевого самоврядування у сфері надання послуг, де, зокрема, йшлася мова про позашкільні навчальні заклади, дошкільні навчальні заклади, заклади медицини. Оскільки, знаєте, в нас триває реформа медична і, в принципі, гроші вже ось-ось підуть за пацієнтом, то фактично по медицині це рішення воно втратило свій сенс. Натомість, якщо ми говоримо про освіту, то воно залишається актуальним. Залишається актуальним чому? Тому що дійсно позашкільна освіта і дошкільна освіта фінансується з міського бюджету. І зрозуміло, що місто має забезпечувати в першу чергу цю освіту тих, хто проживає в місті Тернополі. Але знову ж таки, давайте розберемося, що означає «проживає». Ну, напевно, що це не реєстрація. Так? Люди приїжджають на тимчасове місце проживання, переводять сюди дітей в садочки, в школи, в позашкільні заклади, де відвідують гуртки і так далі. І якщо людина тут працює і наповнює міський бюджет, сплачує податки в міський бюджет, то логічно, що це фінансування цих закладів відбувається за податки цієї людини. Можна мати тернопільську реєстрацію, але працювати в іншому місті. Звичайно, так, і таке є. Таке є. Ми, коли були, розглядали це питання навіть на комісіях міської ради, я старався відвідувати, коли це питання розглядалося, то навіть окремі депутати говорили про те, що вони не сплачують в міський бюджет ні копійки. Але вони мають тернопільську прописку, і їхні діти ходять безкоштовно. Тобто люди, які проживають в Тернополі, але працюють на різні філії київських підприємств, знову ж таки, з Тернополя дуже багато людей їздить на Бортне, це Україна, це підприємство, яке знаходиться в Байківцях. Тобто з їхньої заробітної плати, наприклад, податки сплачуються в Байківці. Тобто вони не сплачують в бюджет ні копійки. Натомість... Знаєте, ми сьогодні, прошу вибачення, коли обговорювали взагалі кулуарно цю проблему, тому що це справді така проблема досить на часі, то ми навіть вирішили, що ми зробимо запит якось через своїх знайомих в Київ. От якщо людина, наприклад, живе тут, а працює там і немає київської прописки. Чи є така подібна ситуація, наприклад, у столиці? Ну, наразі ми ще не маємо такої інформації, але сподіваємося, що будемо мати. Але хочу сказати, що ця тема, так би мовити, проблема пішла по другому колу після того, як стався такий дуже прикрий випадок з вашою дитиною, пані Анно, коли її 7 червня це було, просто не пустили до дитсадка. Ми зараз покажемо глядачам сюжет, як це все відбувалося, а потім знову ж таки повернемося до теми. Будь ласка. Я коментарів не даю. Не даю, не даю коментарів. Я прошу дуже вийти. Будь ласка, але зараз не помню. Прошу вийти. Прошу вийти. Будь ласка, руки заберіть. Не робіть кіно. Зіно Димно, пішли. Мати Рената Анна Хасан каже, хлопчика впустили у садок на період, поки вона з'ясовуватиме, хто і чому має оплачувати за навчання. Вони на даний час взяли мою дитину, щоб я вирішила це питання обов'язково, тому що хтось має заплатити ті кошти по наказу. Сьогодні конкретно мені іменно не вимагали в мене, от заплати, ми не приймемо. Взяли мені дитину, але сказали, щоб я вирішила своє питання. По-перше, батьки звертались за допомогою, по-друге, ця проблема не сьогоднішнього дня. Тобто це почалось десь більше року тому, коли виконком Тернопільської міської ради прийняв, на мою особисту думку, незаконне рішення, де розділив плату за харчування. Тобто для дітей, які не прописані в місті Тернополі, встановлена була десь приблизно на 6 гривень більша плата за харчування. Тоді я також є батько, моя дитина ходила в садочок, я тоді подав в суд. Суди до сьогоднішнього дня тривають, першу інстанцію я виграв, апеляцію програв, і сьогодні в Вищому адміністративному суді знаходиться справа на розгляді. Після цього міська рада прийняла інше рішення про співпрацю з іншими громадами,
яким встановила, що громади мають оплачувати за таких дітей, які відвідують садочки, але не прописані в місті Тернополі, додаткові гроші. Це приблизно 1215 в місяць гривень. Батьки готують судовий позов стосовно цього наказу. Крім того, батьки звернулися спільно з українським об'єднанням «Автомайдан» в Кабінет міністрів. Думаю, можливо, вони відреагують до міжнародних громадських організацій. Я думаю, що в найближчий час все ж таки ця ситуація буде вирішена. Також Анна Хасан разом з ініціативною групою зустрілася з начальником управління освіти і науки міської ради Ольгою Похиляк. Вказівки не пускати дітей в дошкільні навчальні заклади управління освіти і науки не давало, але кожен керівник закладу виконує наказ управління освіти і науки, який написаний на основі рішення сесії. Вона, я ще два слова, тому що викователь пояснив мені, я запитала, чому ви не берете мою дитину, так, в чому проблема? Довідка так, з місця принесена, що ми оплачуємо наш тернопільський міський бюджет. Чому моя довідка не підходить? Я не бачила вашої довідки, тому коментувати довідку вашу не буду. Після зустрічі з Анною Хасан та активістами «Автомайдану» Ольга Похиляк пообіцяла нам поспілкуватися з працівниками дитсадка і розібратися у ситуації. О 16:30 начальник міського управління освіти прокоментувала подію і зазначила, що дитину вихователь не впускала до дитсадка з іншої причини. Виявляється, вихователь попереджувала маму про те, що в неї є борг протягом 2 місяців за несплату харчування. Згідно статуту і положення про дошкільний навчальний заклад, керівник закладу має право виключити дитину, якщо є борг за харчування. Тому вихователь, я так розумію, не пускала, хоч вихователю ніхто не говорив про те, щоб не пускати дитину. Ми зв'язалися з матір'ю Рената Анною Хасан, яка показала нам чек оплати за харчування за травень. Вона не бачить оплати за травень місяць, борг 339 гривень 28 копійок, але я заплатила за травень 392 гривні. Квитанцію вони мені дали в кінці місяця і оплата є. Зазвичай нам давали корешок на рахунок оплати, суму, яку ми маємо оплатити за цілий місяць, нам зазвичай давали кожного місяця. Останні з цих 2 місяці мені давали постійно в кінці місяця суму, яку я маю сплатити. Причина в цьому – моя думка. Тому що почався оцей бунт з тими оплатами, і нам, мабуть, що вихователь не знав, як мені рахувати, чи по 22 гривні за харчування, чи по 14. 22 гривні я вже платила ці місяці, оцих останніх 2 місяці, по 22 гривні за харчування. Ну, така суперечлива ситуація. На жаль, от так сталося, що представники міської ради, які могли прокоментувати от зараз в студії, сьогодні з певних причин не змогли сюди прийти, вони нам відмовили. Але я думаю, можливо, хтось з них зараз дивиться цю програму, то телефон для спілкування відомий 25-25-97, можливо, хтось інший глядач з глядачів захоче долучитися до розмови. А я хочу, пані Анно, запитати вас, от зараз ваша дитина відвідує садочок? Так, так, все нормально. Тобто проблема поки що вирішено? Поки що вирішено, так. Ну, а скільки ви платите за харчування от зараз? Ну, останніх, якщо чесно, перед того, я ніколи не вникала, я знала 14.50. На початку місяця нам зазвичай ставили або в шкафчики, так, або на початку місяця нам давали про оплату особисто в руки, там скільки дитина відвідала за харчування. Я ніколи не звертала на це уваги. Дали, заплатила. І все. Тут вже потім, коли вже 2 місяці, так конкретно квітень, травень, оце все почалося. І сказали нам, що 22 за харчування. А вже тепер 22? Вже в червні заплатили 24. А вже 24? Так, з червня місяця. Ціна збільшена. Оці 1215 гривень, ця сума, яку ви платите, крім плати за харчування? Так. І це платять тільки батьки, діти, яких не мають тернопільської реєстрації. Так, так. Я думаю, що ви, пане Павле, десь консультувалися з юристами стосовно такої ситуації, законно це чи ні. Що вони вам відповіли?
Ну, по-перше, звичайно, що в мене тривають суди, тобто вже більше року, і ми консультуємося про це постійно. Крім цього, до нас звертаються батьки, які на сьогоднішній день водять дітей в садочок, і ми час від часу збираємося, щоб визначити якісь проблемні моменти, тобто в кого що виникає в садочку, як з ними боротися. Ну, юристи заявляють однозначно, це незаконно. І, в принципі, я думаю, кожен телеглядач для себе може зрозуміти, чи законно, чи це незаконно. Я зачитаю зараз практично дослівно Закону України про дошкільну освіту. Там міститься таке речення, що держава гарантує доступність та безоплатність дошкільної освіти. Шкода, що тут нема представників міської ради, тому що я в них хочу постійно запитатися. Якщо держава гарантує на території, я так розумію, всієї України, так, доступність і безоплатність, то в Тернополі що? Немає держави? Чи влада не дотримується законодавства? Тобто в чому проблема? Якщо в законодавстві вказано, що це безоплатно. Так, я хочу... Був коментар. Сьогодні ми трошки пізніше послухаємо міського голови, і він наголошує на тому, що за таких дітей, які не мають тернопільської прописки, мали би платити громади, де вони проживають. Тобто, і є деякі громади, які заплатили за своїх дітей. А от які громади? У вас трошки інша ситуація, тому що ви ж прописані у Теребовлі. У Теребовлі своя громада. Тобто, як тут ситуація така трошечки, ну, абсолютно проблемна, тому що, не знаю, чи теребовлянська громада захоче платити в Тернопіль, коли ви працюєте в Тернопілі і сплачуєте податки. Так. Тобто, логіки тут, як на мене, дивіться, тут немає. Знову ж таки, ключове слово, які проживають. Тобто, які проживають. Де людина фактично проживає. Дійсно, в даному випадку, якщо ми говоримо про децентралізацію влади, то у словах влади тернопільської є певна логіка. Чому? Тому що дійсно, згідно законодавства, орган місцевого самоврядування має забезпечити дошкільнятам в тому числі, скажімо, відвідування дошкільної освіти, надання дошкільної освіти найближче до місця проживання. Але є... А не до місця реєстрації. Не до місця реєстрації, до місця проживання. Про це, до речі, заявляв і міністр освіти Гриневич. Нещодавно вона давала інтерв'ю стосовно шкільної освіти. Ви знаєте, що в нас освіта, будуть діти прийматися за територіальним принципом. Ось, то вона говорила, що найголовніше... Вони розробляють дуже широкий перелік документів, яким можна буде підтвердити саме проживання, фактичне проживання дитини, щоб дитина відвідувала заклад освіти найближче до місця свого проживання. Пані Анно, я прошу вибачення, а от фактично ви не маєте поки що тернопільської прописки, але ж ваша дитина поки що ходить у садок. Як це сталося? Як це сталося? Це сталося? Мала би вже не ходити. Вже ходить. 3 роки. Так, в групі ті 2 роки, а так взагалі... Ну, за рішенням, от за цим рішенням ви би вже... Ну, вона ходить, але ви вже сплачувати більше. Чи ви вже платите цю суму, яку вимагаєте? Ні, я тільки заплатила за харчування по 24-20, по-моєму. Так, 24-20. Але завдяки великій підтримці, завдяки Павлу, автомайдановцям, які зі мною на слідчий день пішли всі разом, і нам дитину прийняли. І це очевидно видно, показано, коли ми зайшли в групу, що вихователь сказав, вона не знала, що робити, ідіть до завідуючої. Це по-любому було сказано. Зрозуміло. Ну, позаяк немає все-таки представників міської ради, ми маємо коментар міського голови, який сьогодні вже був брифінг після сесії, і наша кореспондент була на цьому брифінгу, поставила йому ці запитання, і ми зараз послухаємо, що відповів на це міський голова. Сьогодні прийнято рішення про затвердження міжбюджетного транспорту. Тернопільський район, спільно з Тернопільською районною адміністрацією, врахували побажання своїх мешканців і виділили кошти на оплату навчання їхніх дітей в дошкільних закладах, в садочках міста Тернополя. Хочу наголосити, що раніше таке рішення також прийняла Залозецька об'єднана громада, також Байківецька об'єднана громада. Враховуючи це, діти
Діти з цих об'єднаних громад, а також Тернопільського району, зможуть безкоштовно навчатися в дитячих садочках міста Тернополя, оскільки відповідно до бюджетного кодексу оплату за них зробить Тернопільська районна рада. Для інформації можу так прокоментувати, що загалом дитячі садки з Тернопільського району відвідують 382 дитини, з них район буде оплачувати за відвідування лише 341 дитини. Це ті діти, які проживають в населених пунктах, де немає дитячих садочків. Тобто Тернопільська районна рада зробила аналіз всієї мережі закладів дошкільної освіти району і вилучила з списку ті населені пункти, в яких є існуючі діючі дошкільні навчальні заклади. По всіх інших вони здійснили оплату, і ці діти будуть навчатися безкоштовно. Також раніше радами Залозецької, яких є 7 дітей в садочках, а також Байковецький, який є 114 дітей в Тернопільських садочках, було прийнято рішення про міжбюджетні трансферти. Хочу сказати, що оплата буде робитися за фактичне відвідування дітьми дитячого садочку. Крім того, пільги в отриманні послуг в закладах дошкільної освіти міста Тернополя надаються дітям-сиротам та дітям, які перебувають під опікою, дітям-інвалідам, а також дітям тих громадян, які працюють в комунальних установах, підприємствах, організаціях Тернопільської міської ради, також підприємства, які обслуговують житловий фонд міста, приватних підприємців, власників приватних підприємств, юридичних осіб, які сплачують податки до бюджету міста Тернополя. Чому в переліку немає дошкільних городних дітей, які працюють в Тернополі, на тернопільських підприємствах, відповідно податки до міста Тернополя? Тому що батьки цих дітей зареєстровані в інших населених пунктах, і ці населені пункти отримують на них дотацію з державного бюджету. Крім того, ніхто не заставляє цих батьків працювати в місті Тернополі, працюють в Тернополі, тому що не мають роботи в своєму населеному пункті. І ще одне питання. Далеко не всі громади погодили здійснити цей міжбюджетний трансферт. Яким чином батьки мають переконувати чи впливати на інші органи місцевого управління, щоб вони здійснили ці угоди? Я не буду коментувати, яким чином батьки мають впливати. Я вам скажу інше, що сьогодні є діюче законодавство, яке чітко передбачає, для чого робився процес децентралізації, для створення спроможних громад, які можуть себе самі забезпечити. При створенні громад і населених пунктів передбачено, що вони зобов'язані забезпечити надання мінімальних соціально необхідних послуг. Я вже не кажу про поліцію, пожежну охорону, полігон для сміття і все інше, але мінімальні послуги – дитячі садочки, школи, спортивні школи. Це зобов'язані громади. Якщо це зробити не можуть, вони зобов'язані за це оплатити сусідній громаді, де їхні діти приходять такі, отримують такі послуги. Це вимога закону. Чи можуть бути зроблені якісь пільги багатодітним сім'ям, ще іншим фондам? Чиї пільги мають бути зроблені? Чому має робити бюджет? Чому має робити пільги бюджет міста Тернополя для людей, які проживають і зареєстровані в інших населених пунктах? Ми повинні працювати заради розвитку міста Тернополя і тернополян. Ну от всі сторони, так би мовити, залишилися при своїх інтересах. Буквально хвилинка до завершення. Хочу почути вашу думку з приводу. Ну, що я вам скажу? Ну, на рахунок отримують дотації з державного бюджету, звичайно, сільські ради ніяких дотацій на дошкільну освіту не отримують. Якщо є школа, то дійсно в школах субвенція з державного бюджету йде за дитиною. І чому не піднімається питання по школах, по дітях неприписаних, які ходять в міські школи? Тому що гроші з державного бюджету приходять на ці заклади освіти тернопільські. А в садочки не приходять. А в садочки не приходять, тому і нема звідки платити. Стосовно звернення до громад, друзі, не батьки повинні звертатися. Для того ці батьки обрали і в одному населеному пункті, і в іншому владу. І я неодноразово говорив, вдумайтесь в це слово, міжбюджетний трансфер. Між бюджетами, не між татом і бюджетом, не між мамою і бюджетом, а між бюджетний трансфер. Ну, що хотілося б сказати? Звичайно, всі при своїх інтересах, всі при своїх думках залишилися. Ми далі будемо відстоювати, тобто право це на відвідування дошкільної освіти. Ми вважаємо, що наказ управління освіти, рішення сесії міської ради незаконним, тому чекаємо відповіді з Кабінету міністрів України, ми звернулися, чекаємо розгляду в судовому порядку стосовно скасування наказу управління освіти. Що ж, дякую. Тема, так би мовити, з продовженням далі буде. На все добре. Дякую всім, хто дивився. До побачення. Дякую.